Ми знаходимося у Іршавській територіальній громаді, що утворилася у 2020 році шляхом децентралізації. Вона налічує 8 населених пунктів, а саме місто Іршава, що стало центром громади, села Лоза, Брід, Дубівка, Загаття, Ільниця, Олій та Чорний Потік. Загальна кількість мешканців складає понад 35 тисяч осіб. Ми відвідали територіальну громаду, аби дізнатися, як живеться в ній мешканцям, яких проблеми їх турбують та як, в свою чергу, місцева влада їх вирішує. Найбільше, що турбує жителів абсолютно всієї громади – це дороги. Адже перше, що бачать туристи та жителі – це шлях. В селі нашому, наприклад, як заїжджати в Лозу, там один бік підремонтували, другий – ні. Дорога, в всьому запрука дорога. В всьому, бо щоб везти в Варшаву, наприклад, секцію дитину, треба дорогу мати. А доки доїхати, дитині може знудити. Голова територіальної громади пояснює, що фінансів для облаштування доріг наразі немає. Адже через дефіцит бюджету виділяти достатньо коштів не вдається. Питання піднімаємо не перший рік уже у районі. І такі напрямки, для прикладу, як сьогодні Іршава-Загаття, Іршава-Чорний Потік, Іршава-Усій, Іршава-Довге, значить вони на слуху вже не перший день. Навіть по цих дорогах проведені сьогодні тендерні процедури, які пройшли, які мають своїх уже виконавців, переможців. Ну, але ми сьогодні тільки можемо звертатися, писати десь у правовому полі, просити допомоги, тому що своїми силами, однозначно, при такому дефіциті бюджету, з яким ми розпочали, ми не осилимо ті дороги, які сьогодні стоять на балансі облавтодору. Проте деякі відрізки дороги все ж вдається відремонтувати. Цього року на нашій території був зроблений відрізок дороги в селі Дубрівка. Дякуємо, що обласна адміністрація в свій час на це звернула увагу, тому що це був вже непроїзний участок дороги. Також була зроблена частинка ямкового ремонту в напрямку Іршава села Ільниці. Ну, але це, якщо порівняти у тій довжині доріг, яка сьогодні пролягає через наше ТГ, це досить процент дуже маленький. Наступним обговорюваним питанням є медицина. Деякі жителі громади задоволені послугами, інші ж навпаки розчаровані. Кажуть, обирають медичні заклади в сусідніх містах. Яся в них за рік, я казав, більш я туди йти, бо нараз умер. Боження так допекли, що... Підеш, покладуть, я написав цю репетицію, а вона не зазвідать мене, ось у мене тільки гроші є на тут і лікати навколо. В хорошому стані. Мало тут і бігають. Пакисі, таракани. Нічого нас не задовольняє, тому що нема порядку, що треба прийти щось лікуватися, то йдемо в Ужгород або Мукачево з дитиною, тому що тут у нас не дуже. В Іршаву почти не ходимо. Ходимо або до Мукачева, або в Ужгород. Як повідомляє директор Іршавської лікарні, за останній час ремонтні роботи почалися. Оновлюють палати, закуповують нові меблі. Також вдалося придбати декілька апаратів для діагностики. Суттєво покращили матеріально-технічну базу. В 4 відділеннях зараз зробимо поточні ремонти палат, міняємо вікна, міняємо підлогу. Тобто рухаємося. Зараз ми закупили на протязі року новий УЗІ-апарат, діагностичну апаратуру, апаратуру для реанімації. Зараз на процесі закупки лапароскопічного обладнання. Тобто для того рівня, на якому зараз знаходиться Іршавський район лікарні, ми практично забезпечені. Хоча ми не попали в список опорних, але віднайшли кошти для закупівлі апаратури. Проте Іршавська лікарня до сих пір потребує апарата КТ, адже він просто необхідний їхній установі. Саме болюча проблема у нас – це з року в рік встановлення КТ-апарату. Ото саме така точка, яка нас більше всього тривожить. Тому що зараз будь-яке медичне обстеження, будь-яка діагностична процедура опирається в відсутність КТ. І приходиться доводитися з виноградовим іскусством, що ставить незручно як пацієнту, так і нас. Голова громади каже, що за перше півріччя на медичну установу було виділено близько 4 мільйонів гривень. Наразі з бюджету громади не можуть виділити кошти на апарат. Сьогодні ми вкладаємо у вторинну медицину близько 6-7 мільйонів по прогнозу. 4 ми вже якби вклали для того, щоб забезпечити сьогодні тепло, вивіз сміття, каналізаційні моменти, подачу води, значить, послуги зв'язку і так далі. Це бере на себе сьогодні громада.
Всі інші моменти законом передбачені. Оплата праці, щодо фінансування потреб внутрішніх самого об'єкту, вони повинні це брати через послугу, яку вони укладають по пакетах НСЗУ. Не можна сказати, що над цим питанням не велася діалог, не робилися якісь моменти, щоб затягнути сюди бізнес. В селі Ільниця медичну установу цьогоріч привели до ладу. Для того, щоб ми здійснювали повноцінний огляд наших пацієнтів, нагляд за ними, для того нас забезпечили всіма необхідними медичним обладнанням, комп'ютерним обладнанням, проведена повністю комп'ютеризація наших сімейних лікарів, щоб ми мали доступ. Ми підключені до системи МІС Медейр, у нас система працює. Проведені ремонт як наших вбиралень, щоб то перше, що забезпечено, потім проведення ремонту в кабінетах. І тепер ви бачите, нам недавно провели, десь 2 місяці тому ми, наприклад, проводили ремонт, ремонту полового покриття. Якщо ж з медициною та дорогами в Іршавській територіальній громаді є проблеми, то ж дошкільними закладами освіти все відносно в порядку. Жителі громади задоволені. В садочку працюю і дуже задоволена, тому що бачу, що стараються дуже, дуже на даний час більше зробити неможливо. Садик хороший в нас. В місті Іршаві садочки повністю наповнені, облаштоване подвір'я, зроблені косметичні ремонти в приміщеннях. Але потрібно замінити фасад та оновити будівлю зовні. Садочок ми відкрили, зробили поточний ремонт. Діти сьогодні ми прийняли у гарні, світлі, частенькі приміщення. Полаковано, побілено, прибрано, як погодні умови дозволяли, так ми старалися. Під погодні умови підстроювалися і все зробити. Необхідно нам зробити ще фасадну частину нашого закладу, тому що 11 років, як ми робили фасад, і воно вже потребує ремонту. В селі Дубрівка встановили нові вікна, проте бракує кухонного обладнання. Також садочок потребує оновлення двору та облаштування дитячого майданчика. Проведено поточний ремонт, садик відкрився. У таких нагальних дуже питаннях вирішились ми питання. І маємо ще декілька таких невирішених, з якими ми вже зверталися. Ми маємо потребу дообладнати наш двір, фізкультурний майданчик, огорожу ззаді, спереді маємо огорожу, ззаді нам треба дообладнати. Вона вже така старенька, потребує ремонту. На кухню, згідно нових норм ХАСПів, які вже до нас доведені, у нас немає такого обладнання, яке б відповідало сучасним вимогам. Ми теж зверталися, писали ми відношення до районного відділу освіти. В селі Ільниця садок старенький. Дах в неналежному стані, треба нові меблі. Садочок, бачите, не новий, старенький, але ми робимо всі такі роботи, щоб садочок виглядав гарно, пристойно. Цього літа в нас був проведений ремонт, побілені всі групові кімнати, харчоблок побілений, всі коридори. Стосовно шкіл ситуація трохи гірша. В селі Дубрівка навчальний заклад досі не забезпечений спортивною залою, та доріжка до школи також потребує негайного ремонту. Такої страшної доріжки в'їзду в школу нема в області. Діти йдуть, падають і вчителі б'ють коліна. І нікому нічого нема до цього. Директор школи каже, що спортзал вкрай потрібен школі. Проте недавно в школі побудували штучне поле. Найголовнішою проблемою на сьогодні є відсутність у даному закладі спортивної зали. І ще одна така проблема, яка також турбує вже досить довгий час, це погана якість доріжки, яка веде від дороги до самої будівлі школи. Найскандальнішою темою для Іршавської громади є стихійне звалище, навколо якого безліч скандалів. Люди потерпають від смороду, що доноситься із стихійного звалища. Коли сміття горить, то до смороду додається ще й запах диму. Жителі обурені, адже через те, що смітник знаходиться занадто близько до населеного пункту, вони навіть не можуть відчинити вікна. Це віддано в оренду
люди платять за вивіз сміття, а на самому ділі сміття ніякої не сортується, не вивозиться, його дедалі стає більше. Не розуміємо, чому наша влада віддала в оренду цей смітник, державний смітник, і ми людині, приватному підприємцю, платимо за наше сміття, яке взагалі нічого не утилізується, не вивозиться. Окрім забруднення повітря, жителі села не мають питної води. Адже через те, що сміття поруч, вода є непридатною до вживання. Вода в нас недобра пити. В нас, наприклад, скважина 34 метри, вода з неї недобра пити. І все із-за свалки. Ми здавали на независиму експертизу воду. Вода недобра пити. Вода недобра. Обіцяли нам зробити скважину. Нема ні скважини. Ще Петро Петрович Добромільський тут ходив. Нічого не зробили. Засипають нас мусором. Мусор горів тут за тиждень. Дихати не можна було. В нас тут діти живуть. Ви люди добрі, наші можновладці, схамініться, зробіть уже щось. Влада територіальної громади обіцяє забезпечити жителям питну воду, але ще й досі не виконала обіцянку. Проте голова громади каже, що при обстеженні води ніяких порушень виявлено не було. Це питання було дуже гостро піднято, особливо питання питьової води. Піднято було воно на рівні області, і з свого боку область брала на себе десь таку зобов'язання допомогти, я не кажу, що повністю зробити, але допомогти нам, тоді ще був Іршавський район, допомогти нам у проведенні робіт щодо встановлення скважини і башні Рожновського, для того, щоб зробити розводку води по населеному пункту частини села Дубрівка. Проєкт не реалізувався, це правда. Але всі ті моменти, котрі тоді були підняті, палочка, десь там питьової води і так далі, вони всі були провірені. Значить, обстежені, і підтвердження тому не знайдемо. Також невтішна ситуація з клубом в селі Ільниця. Будівля установи розсипається на очах, актова зала в аварійному стані. Через те, що дах протікає, всі стіни та стеля мокрі, через що утворюється пліснява. Хоча клуб відвідує та тут функціонують народні колективи, перебувати тут стає неможливо та небезпечно. У нас не працює глядацький зал уже багато років у аварійному стані. І у нас потрібно зробити ремонт криші, покрівлі. Перший кошторис, який було зроблено під час того, відколи тут я, було зроблено на 28 тисяч, а зараз він коштує 8 мільйонів. Таких коштів на облаштування зали та заміни покрівлі в місцевому бюджеті наразі немає. Ходив із тими, то завжди все відмовки, що грошей нема. Але справа в тому, що дійсно вже в цьому році, якщо не звернуть увагу на цю покрівлю, може бути просто сніг, як випаде, може бути в аварійному стані приміщення. Відвідавши громаду, ми побачили проблеми та здобутки. Тут є над чим працювати та чим пишатися. Як саме буде розвиватися Іршавська територіальна громада та які проблеми вдасться виправити, побачимо в кінці року.